Абсолютна цінність, яку має кожен українець, – вибір. Цьогоріч одразу двічі населення і влада країни мають доводити це твердження. Поки у Конституційному суді вирішують, наскільки правильним є рішення призначення позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України, що мають відбутися 21 липня 2019 року, майбутні народні обранці розпочинають свою кампанію. Про свою готовність повторно балотуватись у парламент заявив на прес-конференції Олександр Співаковський, народний депутат по 182-му мажоритарному округу у Херсонській області. Хочу подякувати всім абсолютно херсонцям, які 4,5 роки тому зробили свій вибір, тому що, чесно скажу, для мене це була абсолютно нова робота, робота, яка була пов'язана з тим, що ти обіцяв, що ти зробив, як ти це робив. І це дійсно є дуже важливим. Я прийняв рішення іти і балотуватись по 182-му округу як мажоритарник, але самовисуванець, не пов'язуючи себе з певними політичними контекстами. І я вважаю, що якраз ми повинні зосередитись на питаннях, які пов'язані з тим, що розвиток економіки, розвиток соціальних програм, розвиток комфортних умов проживання людей, розвиток освіти і розвиток людського капіталу повинні стати основою моєї наступної роботи, якщо херсонці приймуть відповідне рішення. Законотворча робота – основний обов'язок депутатів. Проте не кожен обранець сумлінно відвідує засідання Ради. Олександр Співаковський говорить, був відповідальним нардепом. Відвідуваність зразкова за час каденції висунуто близько 250 законопроєктів, 52 з яких прийняли. Я 92%, і це дані відкриті, вони публічні, 92% я перебував в роботі безпосередньо під куполом Верховної Ради і голосував. Я думаю, що там було більше відсотків, тому що деякі закони, коли голосуються, там є правки на підтвердження. Іноді деякі правки на підтвердження ми не голосували з різних аргументів, і тому ми маємо таку статистику. Але я хочу сказати, що 92% – це абсолютно нормально. Тим більше, що були у мене виїзди і в Стокгольм, були виїзди в різні українські виші під час роботи Верховної Ради. І це також частина безпосередньої роботи народного депутата. Не пішов Олександр Володимирович ні в Комітет з питань бюджету, економічної політики чи Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин. Стверджує, що свідомо обрав Комітет з питань науки і освіти, аби вдосконалювати систему навчання в Україні. В цьому комітеті тільки 7 народних депутатів. Тобто ви розумієте, інтерес народних депутатів, в бюджетному там 50, а в Комітеті з питань науки і освіти 7. Але ми зробили достатньо багато, я тому дуже вдячний своїм колегам, народним депутатам, які працювали разом зі мною. Ми прийняли, я вважаю, дуже великі фундаментальні закони. Це закон про освіту. І я вам чесно скажу, незважаючи на критику певну і так далі, я ж не буду там ховати, ми співпрацюємо з абсолютно всіма, я співпрацював з абсолютно всіма політичними силами, в тому числі і з Опоблоком, і Самопоміччю, і з Батьківщиною, і з Радикальною партією, і Народним фронтом. Я хочу сказати, що прийнятий дуже фундаментальний закон, який перше, наприклад, робить партнерські відносини між дитиною і між вчителем. І це є дуже важливим, якщо ми хочемо сформувати з вами вільну державу, то вона повинна мати вільних людей. А вільні люди тоді з'являються, коли є такі відносини. Це 3491. І ви бачили, що 5 годин на трибуні Верховної Ради я захищав цей закон. І, наскільки я пам'ятаю, 256 голосів «за» – це велика робота. Освіта – це інвестиційна зона, говорить Олександр Співаковський. Тому левову частку інвестицій в розмірі 150 мільйонів гривень було вкладено у вдосконалення навчальних умов, а також медицини. Я виділив там близько, там, якщо сумарно взяти, там 20 мільйонів онкодиспансер. Ці кошти далі обласні депутати голосують, і далі ці кошти йдуть куди? В онкодиспансер. Ну це ж не до мене, не для мене. Це кошти для всіх, бо кожна людина може, да, опинитися в ситуації. І не у всіх є кошти
щоб поїхати кудись в Київ і так далі, і там робити операцію. Тому те обладнання, яке придбано, ну, цим також можна пишатись. Дуже важливо було зроблено в рамках моєї лобістської діяльності і для Херсонського національного технічного університету. Порядка 2 мільйонів гривень було, і вони вирішили питання опалення. Цю зиму вони вже мали можливість опалювати корпус. Дуже багато зроблено для Херсонського державного аграрного університету. Це котел відповідний за 3,5 мільйона гривень. Також дуже багато було зроблено для Херсонського державного університету. Це зрозуміло, тому що Херсонський державний університет виконує дуже важливу функцію стабільності тут, на півдні України. Відкритість і прозорість кожного депутата перед народом – ще один із головних пунктів. За час роботи Олександр Володимирович надав допомогу понад 7 тисячам херсонців. Мої приймальні працювали всі 4,5 роки. Всіх приймали. 3700 ми оформили запитів в різні інстанції. Це абсолютно конкретна робота з людьми. Щось вдалося, десь з освітленням, десь з дорогою, десь щось. Але ця робота кожен раз велась. Чому? Люди потребують захисту. І конкретний захист – це коли ти прив'язаний до конкретного округу. Депутат має залишатися на місці і співпрацювати зі своїми виборцями, висловив свою думку обранець з приводу переїзду чиновників. Як ви побачили, я не переїхав в Київ, я херсонець. Це для мене є дуже важливим. І моя дочка народжувала не в Нью-Йорку, а народжувала тут, в місцевій лікарні. І я цим також пишаюсь. Я вже записався в електронну чергу, на що онучка пішла в 20-й дитячий садочок. Тобто я хожу по тих же вулицях, бачу, що відбувається, пробую впливати на місцевих депутатів, на нашого любимого мера Володимира Васильовича, щоб змінювалися умови, щоб люди відчули це, відчули. Оце є дуже важливим. Але разом, я думаю, що ми сила. Олександр Володимирович переконує, що готовий до виборчої кампанії у окрузі з серйозними конкурентами, але оцінювати його депутатську роботу і вирішувати, чи продовжити її, лише херсонцям. Люди мають абсолютне право обрати того, якого вони бачать. А чи будуть тут якісь баталії і так далі, мені б дуже хотілося б, щоб кандидати в народні депутати, які йдуть по 182 округу, в першу чергу притримувались, ну, знаєте, людських таких речей. Ми можемо вести дискусії навколо бачення розвитку, що потрібно зробити і так далі. Головне не переходити на персоніфікацію і не закидати фейків. Тобто, якщо навіть ти маєш претензії до свого опонента, то воно повинно бути аргументовано. Тобто тут ти не правий. Чому? Тому що, а взагалі сказати, він поганий, чи він там не так виглядає, чи він не в ту сторону дивиться, це є поганим. Тому ми повинні продемонструвати якраз нову політичну культуру, щоб люди обирали філософію змін, філософію ідеї, філософію справ.